Окрім телебачення, у нас є ще одне дуже потужне, і це найдешевше джерело, яке має найбільший рівень проникнення. Джерело роздачі інформації і отримання цієї інформації. Це інтернет. І видається, що нам треба мати окремий проєкт. Давайте його назвемо IT «Українська культура». Цей проєкт має попасти все, починаючи від бібліотек. Треба відверто визнати, що сьогодні бюджет, ми не в стані відремонтувати всі бібліотеки України. Ми не можемо це зробити. Ми не можемо зразу оновити повністю весь бібліотечний фонд. У нас не вистачає грошей. Але ми можемо мати один єдиний веб-портал. Ми можемо купити легше комп'ютери, які передати у відповідну бібліотеку. Ми в стані забезпечити через інтернет доступ, в тому числі до бібліотечного фонду, доступ до культурних програм, обмін, створення такого, знаєте, великого інтернет-культурного хабу.